Вітаю вас! Ефіра ТІВІ продовжить програма «Сумдепу онлайн», яка ознайомить аудиторію нашого телеканалу з найцікавішими подіями в житті Сумського педагогічного університету. Вчена рада Сумдепу імені Макаренка минулого понеділка провела своє планове засідання у листопаді. На його початку ректор університету, доктор педагогічних наук професор Юрій Ляной вручив кільком викладачам документи, що засвідчують здобуття вченого звання і наукового ступеня. Атестати доцентів одержали старший викладач кафедри медико-біологічних основ фізичної культури навчально-наукового інституту фізичної культури Юлія Тонкопей і її колега з кафедри туризму та готельно-ресторанного сервісу цього ж структурного підрозділу Інна Зігунова. Диплом кандидата філологічних наук одержала старший викладач кафедри теорії та практики Романа Германських мов факультету іноземної та слов'янської філології Інна Гаврилюк. Дипломи кандидатів педагогічних наук, старший викладач кафедри інформатики фізико-математичного факультету Сергій Петренко і подружжя старших викладачів кафедри теорії та методики фізичної культури Діана Бермудес і майстер спорту чи спортивної гімнастики Дмитро Балашов. Члени вченої ради проголосували за присвоєння вченого звання доцент кандидату економічних наук Віталію Омельяненку з кафедри бізнес-економіки та адміністрування фізико-математичного факультету, старшому викладачу кафедри медико-біологічних основ фізичної культури навчально-наукового інституту фізичної культури Ользі Скибі і кандидату педагогічних наук Василю Зігунову, який обіймає відповідну посаду кафедри туризму та готельно-ресторанного сервісу цього ж структурного підрозділу СумДПУ. Члени вченої ради затвердили прізвища викладачів, яких представлено на присвоєння почесних звань Сумського державного педагогічного університету імені Макаренка з нагоди 94-ї річниці його утворення. Вона, до речі, відзначатиметься 19 грудня поточного року. У цьому списку також ті, хто відзначений високими нагородами Національної академії педагогічних наук України, обласної державної адміністрації, Сумської обласної і міської ради, Департаменту освіти і науки облдержадміністрації, ті, хто буде занесений на університетську дошку пошани «Кращі імена». Перший проректор університету, професор Любов Пшенична, доповіла про стан та завдання щодо розвитку системи надання додаткових платних послуг, вдосконалення механізмів їх організаційного забезпечення. Відзначила, що за 2017-18 навчальний рік університет одержав 1,5 мільйона гривень за надані як освітні, так і інші додаткові платні послуги. І наголосила на тому, що завданням на поточний навчальний рік є 2 мільйони. Але для досягнення мети цю роботу треба систематизувати і активізувати. Вчена рада затвердила зміни у структурі університету, затвердила кілька положень, надала рекомендації до друку та надання грифу СумДПУ імені Макаренка і завершила свою роботу у листопаді. Її наступне засідання має відбутися напередодні нового 2019 року. Впродовж поточного тижня одразу дві спеціалізовані вчені ради з чотирьох, що діють у Сумському педагогічному університеті, приймали захист кандидатських дисертацій. Для членів спеціалізованої вченої ради К-55-053-03 на чолі з доктором педагогічних наук професором Оленою Семеніхіною це останні у 2018 році 8-й і 9-й захисти кандидатських дисертацій зі спеціальності «Теорія та методика професійної освіти». Аспірант СумДПУ імені Макаренка Наталія Білошапка презентувала членам спеціалізованої вченої ради роботу, у якій досліджувала особливості формування у майбутніх учителів математики вмінь використовувати засоби комп'ютерної візуалізації у процесі професійної діяльності. Комплексні дослідження цієї важливої проблеми, на думку Наталії Миколаївни, у вітчизняній педагогіці відсутні. Аспірант Сумського національного аграрного університету Сергій Харченко заглибився у проблему формування здоров'язбережувальної компетентності майбутніх фахівців аграрного профілю у процесі професійно-прикладної фізичної підготовки. Саме ця компетентність, на переконання здобувача і його наукового керівника, є невід'ємною складовою соціальних і цивільних компетентностей, як ключових, що визначені у міжнародних деклараціях і комюніке Хартії Європейського Союзу і ЮНЕСКО. Спецрада К-55-053-04, яку очолює доктор мистецтвознавства, професор Ольга Зав'ялова, на своїх 4-му і 5-му захистах за 2018 рік зібрала знаних в Україні фахівців-музикознавців з Харкова, Одеси, Києва. Серед здобувачів вченого ступеня кандидата мистецтвознавства за спеціальністю музичне мистецтво
Двоє аспірантів Державної академії культури першої української столиці, які представили на розсуд досвідчених науковців і практиків свої дисертаційні дослідження. Так, Ксенія із всесвітньо відомим музичним прізвищем Чайковська аналізувала феномен ансамблю скрипалів у жанровій системі музично-виконавського мистецтва. Це унікальний спосіб музикування зі специфікою виконання та художнього впливу на широку публіку. А Олеся Степанова досліджувала і вивчала піанізм лондонської і віденської фортепіанних шкіл, давши членам спеціалізованої вченої ради компаративний аналіз формування майстерності Клементі і Гуммеля, що стояли біля витоків підготовки перших наукових праць з фортепіанного виконавства. Підсумовуючи доповіді усіх чотирьох здобувачів, відзначив високий рівень підготовки дисертаційних робіт, повну відповідність поданих дисертацій кваліфікаційним критеріям. Усім новоспеченим кандидатам наук зичу успіхів у майбутній науковій діяльності, плідної викладацької роботи і не гальмувати на науковій стежці. Традиційний захід «Студентський Єралаш» відбувся цими днями на факультеті іноземної та слов'янської філології. І чи не вперше разом з українськими студентами участь у ньому взяли студенти з Китайської Народної Республіки і Туркменістану. Вітали філологів ректор педагогічного університету професор Юрій Ляно, керівництво і викладачі кафедри російської мови, зарубіжної літератури та методики їх викладання. Студенти підготували цікаву концертну програму, провели численні літературні і лінгвістичні конкурси, змагаючись у дотепності і ерудованості. З гумором розповідали про навчання і студентське дозвілля у власноруч відзнятих відеороликах. Родзинкою ж заходу стала посвята у першокурсники. Сподіваємося, весела і доброзичлива атмосфера свята допомогла китайській і туркменській молоді відчути себе повноправними членами великої Макаренківської філологічної родини. Магістрант Навчально-наукового інституту культури та мистецтв Джан Лянхун у литовському Каунасі взяв участь у престижному європейському конкурсі вокалістів «Перлини мистецтва», ставши лауреатом третьої премії у номінації «Академічний спів соло». 25-річний співак з Піднебесної вже завершує навчання у магістратурі Навчально-наукового інституту культури та мистецтв під керівництвом викладача кафедри хорового диригування, вокалу та методики музичного навчання Олександра Руденка. Диплом магістра китайський студент одержить у березні наступного року. До каунаського конкурсу він готувався вельми наполегливо і ретельно, оскільки змагатися мав з професійними і досвідченими оперними співаками. Тим не менш, успішно подолав бар'єр першого туру, виконавши арію Яго з опери «Отелло» Джузеппе Верді, романс «Демона» з одноіменної опери Антона Рубінштейна і арію «Князя Ігоря» з одноіменної опери Олександра Бородіна. Тур другий, вирішальний, і завдання ускладнюються. Арія з опери «Тіто Манліо» Антоніо Вівальді, романс «Крила Стеценка Чому» і арія «Ріголетто» з одноіменної опери Джузеппе Верді. Звичайно ж, виконував ці твори італійською, російською і українською, заслуживши високі оцінки членів журі. Відзначу, що лауреатом Каунаського європейського конкурсу «Перлини мистецтва» у номінації «Мистецтво акомпанементу» стала і провідний концертмейстер цієї ж кафедри Інституту культури та мистецтв педагогічного університету Олена Сєдікова. Привет всем, меня зовут Чан Лянхун, я приехал из Китая. Я учился в Сумском педагогическом университете в течение года. Мне здесь очень нравится. Я многом научился в этом конкурсе, и я очень благодарен моим двум учителям, Александру Федоровичу и Елене Сядьковой. Они мне очень помогли многому.
учили. Спасибо большое. Як і всі китайські студенти, Джан Лянхун наполегливий, цілеспрямований. Він знав мету, до якої йде, і отримав у місті Каунасі добру оцінку своєї діяльності. Я вкладаю думку, що студент Джан Лянхун по закінченні цього університету і отримавши диплом, стане відомим співаком у Європі та світі. Днями у Київському європейському університеті відбувся 21-й за ліком міжнародний студентський фестиваль «Барви осені», відзначилися на якому студенти навчально-наукового інституту культури та мистецтв. Гран-прі у вокальному жанрі виборола магістрантка другого курсу, солістка Народного театру студії естрадного вокалу «Екстрім» Яна Вєртікова. А володаркою диплому другого ступеня у номінації «Народна пісня» стала магістрантка першого курсу Юлія Гадючка. Керівник «Екстриму», кандидат педагогічних наук, доцент Наталія Фоломєєва, нагороджена подякою Асоціації навчальних закладів України приватної форми власності. Завершить нашу сьогоднішню програму інформація про успіхи студентів і випускників СУМДПУ імені Макаренка на спортивних аренах. Минулого вікенду в Лейпцигу відбувся традиційний індорхокейний турнір, який у народі зветься «Лейпцигський ярмарок». У жіночій частині суперничало 5 команд, 3 німецьких і 2 українські. Сумчанка, заслуженого тренера України Світлани Макаєвої, і українська молодіжка віком до 21 року, сформовані практично зі студенток та випускниць Інституту фізичної культури педагогічного університету імені Макаренка. На першому етапі турніру команди зіграли по колу. Сумчанка обмінялася 3 голами з господарками, командою з вельми знайомою абревіатурою у назві ATV, результативно 7-4 переграла суперниць з Нюрнберга і ще переконливіше розібралася зі своїми землячками з молодіжної збірної України 7-1. Другого дня у активі Макаєвої і компанії обмін 2 голами з берлінським клубом «Веспен», а потім повторна зустріч з цією ж командою вже у фіналі лейпцигського турніру, який наші дівчата виграли 3-0. Молодіжна збірна України стала у підсумку 5-ю, а кращим бомбардиром Лейпцигського ярмарку 2018 стала сумчанка Юлія Шевченко. За інформацією британського видання The Telegraph, наступну зиму напівзахисник національної збірної України з футболу, студент Інституту фізичної культури СУМДПУ імені Макаренка Олександр Зінченко проведе у складі «Манчестер Сіті». Клуб не збирається ані продавати його, ані віддавати у оренду. Справа в тому, що травмований лівий захисник городян француз Бенджамін Менді вибув до лютого наступного року. Крім того, йому ще знадобиться час для відновлення після операції на лівому коліні. При цьому The Telegraph відзначає, що клуб планує продати українця, але якщо це відбудеться, то лише по завершенні літнього трансферного періоду. Отже, черговий випуск програми «СУМДПУ онлайн» добіг свого кінця. За тиждень у цій же порі ми знову зустрінемося у ефірі телеканалу ATV, аби ви були у курсі найцікавіших подій життя сумського педагогічного. Бувайте!